В Одесі нестача водіїв громадського транспорту. Чимало чоловіків пішли на фронт і замінили їх за кермом жінки. Чи опанували вони професію? Про все в репортажі Андрія Анастасова. Ці автобуси в депо комунального підприємства «Одеськ-міськ-електротранс» – подарунок від партнерів із Німеччини. Але повною мірою оцінити комфорт нового транспорту одесити не можуть. Багатьма машинами просто нема кому керувати. Чоловіки, що раніше були водіями, нині захищають Україну на фронті. З початку війни з нашого підприємства пішли воювати десь 100 чоловіків. У зв'язку з тим, що нам не вистачає водіїв, 10% трамвай, автролебусів простою у депо. У міськраді вирішили залучити на вакантні посади жінок. Організували безкоштовне навчання. Олена вже кілька місяців опановує професію водія тролейбуса. Нині в неї чергове практичне заняття. Підключаю тролейбус до мережі високовольтної. Якщо хоч раз тримали топор в руках, то не складно. Жінка працює ріелтором, але каже, з дитинства мріяла керувати великими машинами. Вважає, сівши за кермо тролейбуса, зможе навіть поліпшити загальну культуру водіння у місті. Я зараз їжу і я настільки отримую задоволення від всього, від спілкування з пасажирами, від маршруток, які обгоняють. Ми там підтягнулись далі, дали можливість стати маршрутки. Іншим разом маршрутка підтягнулась далі, мене пропустила. Треба, щоб водії були чемними один до одного. За рухами майбутнього водія стежить інструкторка. За кермом важливо не робити різких рухів, інакше пасажири тролейбуса можуть отримати травми. Також водій має постійно оцінювати дорожню ситуацію, контролювати стан контактної мережі. Не можна нічого упустити, тому що якщо упускаються дрібниці, це призводить до більш великих проблем. Тому приділяється увага всьому – габаритам, проходженню перехрестів, дотриманню правил дорожнього руху. Бо, як колись говорили, правила ПДР написані кров'ю. Навчання триває 4 місяці. Далі, опанувавши цю професію, жінки вже зможуть навчатися керувати і автобусами. Ірина багато років керує тролейбусом, тепер вирішила підвищити кваліфікацію. Переконана, жінка здатна привнести у професію більше безпеки, ніж чоловіки. Тому що жінки, вони до цього відносяться більш відповідніше. І ми не маємо такого ризику, там якогось там відчуття адреналіну такого. Тобто ми більше про захист пасажирів та навколишніх учасників дорожнього руху. В Одесі бажання сісти за кермо тролейбуса чи автобуса виявили вже з десяток жінок. Зацікавила їх, зокрема, і фінансова сторона питання. Нині зарплата водія громадського транспорту складає від 15 до 35 тисяч гривень. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиця, телеканал «Інтермарафон», «Єдині новини».